Ще одну зиму мешканцям мікрорайону Масложир доведеться померзнути. Обіцяне автономне опалення в цьому році встановлюватися не буде. Реалізацію проєкту по обладнанню 54 квартир мікрорайону індивідуальними котлами пересунули на наступний рік. Головна причина – пізні за строками розпорядження області. Ну, во-первых, розпорядження обладміністрації вийшло тільки 21 числа, де по цьому об'єкту розпорядникам бюджетних коштів по переміщенню деньгам из неподконтрольной территории, это источник финансирования автономного отопления на Масложире, обозначено Департамент жилищно-коммунального хозяйства Донецкой областной администрации. Только вот в пятницу вышел. До того ж, передбачається, що розпочаті тендерні процедури закінчаться не раніше, ніж через кілька тижнів, коли розпочинати заміну систем опалення буде недоцільно. Зараз приступати до реалізації цього об'єкта, цих об'єктів 50 з лишнім квартир, ну, взагалі не представляється можливим, тому що поки пройде конкурс, в такую погоду еще можно остановить отопление и делать. Ну а вдруг завтра будет мороз 10 градусов, и мы оставим жилище вообще без всякого отопления. Проблеми з опаленням в районі Масложир розпочалися кілька років тому, коли будинки відключили від парової котельні заводу і перевели на опалення від теплопункту, побудованого неподалік дитсадка номер 28. З часом з'ясувалося, що потужностей котельні не вистачає для повноцінного забезпечення теплом квартир та садочків. В осінньо-зимовий сезон людям доводиться грітися за допомогою електрообігрівачів та пічок. Угли сирі. Ну, теж живу сама, вважай. Ну, сама живу. Пенсіонерка. Тисячу за тисячу я можу поставити отоплення, ні. Нас, так сказати, третій рік вже викинули з житті, намагаємося чогось добитися. По поводу отопления и ну, ремонты я вообще молчу за это, никто ничего не думает. В цьому році для забезпечення мешканців мікрорайону теплом було розроблено відповідний проєкт, однак довести його до справи не встигли. Полностью старые батареи убираются, новая разводка, если она сейчас там вертикально, будет горизонтальная по квартире, потому что в каждой квартире будет свой котел стоять. Поэтому принято решение запускать этот проект в конце марта, чтобы на конец отопительного сезона, на 15 апреля у нас был уже подрядчик и приступил к выполнению цих робіт. Наразі тепло в будинки подається на рівні минулого року, виключно в режимі підтримання температури.